Наша власть ждет, пока погибнут люди, тогда они будут шевелиться. Сколько можно биться об стенку головой? Пора уже навести порядок в сфере ЖКХ. Житловий фонд у критичному стані. Мовчати більше не можна, бо мова йде про безпеку сотень людей. Запоріжці мітингують під стінами міськради в надії врятувати свої помешкання. Ніхто не звертає уваги. Всі роблять вид, що вони не знають, що дім аварійний. Швы температурные, первый, второй подъезд, разошлись уже более чем на метр. Первые два подъезда накренились вперед. В любой момент этот дом может сложиться, как шахматная доска, погибнут люди. Люди наводять приклади бездіяльності. У Заводському районі на вулиці Павло-Кічкаський обвалилось перекриття на першому поверсі будинку. На вулиці Шевченка, 42, прорвало трубу і підтопило багатоповерхівку. Мешканцям довелось покидати житло через загрозу життю. Я трохи обозлений, тому що я двоє суток виліз з підвалу БЦ-12. Цей дім поки не аварійний, але ми вирізали всю комунікацію, починаючи від холодної і гарячої води на протяжении всіх 4 під'їздів. Ви всі прекрасно знаєте, що Запорожжя стоїть на неустойчивих ґрунтах. Ви всі прекрасно знаєте, що сьогодні текуча вода, особливо гаряча вода, це завтра лопнувший ваш дім. Система ЖКХ не працює так, як вона повинна працювати. Учасники акції кажуть, аварійними у Запоріжжі визнані більше 300 будинків. Майже кожен десятий у зоні ризику. З кожним роком все нові і нові ці аварійні дома. Ми з вами платимо мільйони комунальним підприємствам за обслуговування, за комунальні услуги. Ежегодно ці тарифи повищаються, але ежегодно ми отримуємо взамін що? Все нові і нові аварійні дома. Так я хочу спросити, а куди діваються ці мільйони? У нас немає пішохідної дорожки до міському транспорту. Ми ні разу не пройшлися. Дуже великі лужи після дождів, сніга. Літом тільки пісок і, звісно, камушки і все остальне. Ми не можемо пройти. Тому ми дуже просимо і требуємо навести порядок. Активісти партії «Порядок» стверджують, механізм вирішення проблем ЖКГ є. В першу чергу необхідно створити спецкомісію, яка буде перевіряти всі дома, кожен до єдиного, як свій власний. Второе – это выделение финансирования. Должны быть четкие затраты бюджетные. Мы же не зря с вами платим налоги. Должно быть бюджетное финансирование вот именно этих ремонтов, которые неотложны. Пора спасать жилой фонд. Люди должны чувствовать себя в безопасности в своем доме. Учасники акції пройшли проспектом Соборним, зібрали підписи під вимогами до міської влади та подали електронну петицію «Захистимо запорізькі будинки від руйнації». Луїза Шубіна, Костянтин Грушко, ТВ5.